Параграф 12. Ріст і розмноження клітин. Ви пам'ятаєте, що серед основних ознак організмів і їхніх клітин є здатність до росту і розмноження, чим характеризується ріст клітин. Усі новоутворені клітини поступово збільшуються в розмірах. Це стає можливим завдяки тому, що в них інтенсивно утворюються білки та інші органічні речовини. Ріст клітин не може тривати нескінчено. Щойно клітина сягає певних розмірів, її ріст припиняється, і вона знову набуває здатності до поділу. Як відбувається розмноження клітин? Один з важливих проявів життєдіяльності клітини здатність до поділу. Поділ дуже складний процес. Перед поділом у ядрі стають помітними хромосоми. Кожна хромосома ділиться. Поздовжньо на дві половини. Ці половини згодом розходяться до протилежних полюсів материнської клітини. Навколо них формується ядерна оболонка. У новому ядрі опиняється стільки хромосом, скільки їх було в материнській клітині. Далі ділиться цитоплазма. Увесь вміст клітини також рівномірно розподіляється між двома новими клітинами. Так, з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні. Кожна з дочірних клітин успадкувала по одній половині хромосом, тому за набором спадкової інформації вони нагадують материнську клітину. У період між поділами кожна з дочірних клітин відновлює другу половинку хромосом. Їх стає стільки, скільки перед початком поділу. Кожна дочірня клітина поступово росте, досягаючи розмірів материнської і знову набуває здатності до поділу. Так організм росте і оновлює свій склад, здатність клітин до розмноження має виняткове значення для існування організмів. Клітина має свою тривалість життя, і якщо на її місці не з'являтимуться нові клітини, такий організм невдовзі неодмінно загине. Отже, багато клітин організму рослин, грибів і тварин здатні до періодичного поділу. У загальному знання. Клітини як одноклітинних, так і багатоклітинних організмів виявляють такі властивості живого. Вони ростуть, розвиваються і розмножуються. Під час поділу клітини зазвичай утворюються дві дочірні, які є точною копією материнської. Здатність клітин до розмноження забезпечує безперервність існування життя на нашій планеті. Сторінка майбутнього біолога. Ви вже знаєте, що в ядрі зберігається спадкова інформація. Вона закодована в молекулі ДНК. Кожна молекула ДНК нагадує гвинтову драбину, у якій ланцюжки атомів утворюють бічні перемички – сходинки, розташовані через рівні проміжки. Уся молекула може роздвоїтися, при цьому сходинки роз'єднуються посередині. Після роздвоєння вкорочені сходинки притягують до себе молекули, які добудовують половинки драбини, якої не достає. Так з однієї спіралі утворюються дві. Цей ніби простий механізм є сутністю життя. Таким чином, ДНК може точно відтворювати само себе. Додаткову інформацію про клітину ви можете отримати на інтернет-сайтах, зокрема в мережі Google. У різних інформаційних джерелах ви можете знайти відомості про клітину і будову процеси життєдіяльності. Для цього потрібно набрати словосполучення: рослинна клітина, або тваринна клітина, або молекула ДНК тощо.